that if you haven't started learning English so far, after today you will. Because you don't want to be worse than your children, you don't want to be worse than somebody else, and you perfectly want to be understood by every nation and by every speaker in the world. Because it doesn't depend where you go, you can communicate. Так вони все самі написали протягом наших занять, вони дуже старалися
My sister Eva, that is gymnastics. She dances absolutely fantastic. My father adores my mother's car. My name is Lola, I'm a superstar. So if your child learns the language and only the language and not the culture,
Тому якщо ваша дитина просто вчить мову відірвану від культури, і все це є одним процесом, то це будуть потім проблеми. Тому дуже важливо співпрацювати з носіями мови і відвідувати різні місця. Because when you go out to another country and you experience their culture, it speaks very deeply to your heart and you understand much, much better. Якщо ви відвідуєте інші країни, це може дати вам великий поштовх розуміти кращу мову, краще спілкуватися. Because you see how people interact, you hear the tones of their voices. Ви бачите, як люди між собою проводять інтерактив, ви чуєте тон їхнього голосу. And you understand that what you saw in the movies and TV is not real. Відбувається на екрані телебачення, це зовсім інше. І дуже часто у мене є такі учні, кажуть, ой, я там знайшла таку класну програму, оце ми зараз вчимо, там 5 хвилин безкоштовно на YouTube. І я буду знати мову, бо я просто сижу дивлюся фільми. Ну так це дуже класно, а спілкування живе, інтеракція. Це дуже важливий момент. Читання книг, спілкування, складання. Тобто дуже я сьогодні не буду забирати увагу. Важливо. Є активне сприйняття мови і пасивне сприйняття мови. Пасивне – це є там телебачення, фільми, це дуже добре. А активне – це тоді, коли дитина, це те, що вони вам сьогодні показували. Це коли вони, бо дуже часто, ви всі в школі вчили англійську 12 років чи 11, правда? Ну 12, уявляєте? А вони деякі просто 3 чи 5, ну, це дуже маленькі. Сьогодні були 2-річні, 3-річні. Christmas Day.
Так що ми повинні робити фото і пам'ятати.